Благодать вам та мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, чи всі із вас задумувалися над тим, як підбираються тексти для проповіді кожного Божого дня? Ну, особливо ті, хто у нас в церкві недавно. В лютеранській церкві, як і в багатьох давніх церквах, складені календарі читань Слова Божого, в яких тексти розташовані відповідно до пори церковного року. І під час святкування Різдва, Водохреща чи Великодня ми читаємо відповідні розділи Слова Божого. Під час Великого посту ми особливим чином задумуємось над нашою гріховністю і відповідно над Божою милістю також. Напередодні Різдва Ісуса ми очікуємо Його другий прихід і згадуємо про перший. Ну, а зараз у нас кінець церковного року, залишається ось сьогоднішньої три останні неділі. І в цей період ми задумуємось про останні речі. Так само, як трохи під час Адвенту, а ось в ці останні три неділі і ще більше. І зазвичай люди в кінці періоду життя, роботи чи року, календарного, світського чи церковного, підбивають підсумки і планують подальшу працю. І церковні громади роблять так само. Підводяться підсумки духовного життя церкви і підбиваються також рахунки буквально. Буквально фінансові, бухгалтерські рахунки. Ну і відповідно ми часто звертаємося до текстів із письма, які заохочують нас підтримувати церкву матеріально в цей час. Фінансові звіти, звісно, важливі. Планування служіння теж дуже важливе. Але ми з нашим хором та відеооператором мали грандіозні плани, пам'ятаю, на неділю 27 лютого 2022 року. Як і з одним братом, який тоді закінчив вивчення катехизису, пройшов співбесіду з пастором у середу 23 лютого, десь о 18:00 вона закінчилась, і готувався до першого причастя в неділю також 27 лютого. Але о 5 годині ранку, 24-го, в четвер, нас розбудили звуки вибухів. Мешканці північних мікрорайонів, або навіть ті, хто живуть на найвищих поверхах і в інших районах, побачили заграви, ракети, що летіли, зокрема, на Чугуєві і в інші міста. Наші плани були зруйновані не тільки на ту неділю. А внаслідок цієї війни велика частина нашої громади була розпорошена Україною та світом. А сьогодні в нашому церковному календарі неділя останнього суду, до якого ми маємо бути готовими. І взагалі, як оці останні три неділі, коли ми роздумуємо про останні речі. Отже, сьогодні ми звернемося до частини Нагірної проповіді нашого Господа Ісуса Христа, Євангелія від Матвія, розділ 7, вірші 7 по 12. І в цих віршах Ісус говорить не стільки про те, що ми маємо давати Богу, але навпаки про те, що Він нам дає. І таким чином Господь, по-перше, навчає нас цінувати це дане Господом, а по-друге, вчить, як нам у відповідь на нашу любов поводитися із ближнім. Уважаємо. Просіть і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчинять йому. Чи що серед вас є людина, що подасть своєму синові каменя, коли хліба проситиме він? Або коли риби проситиме, то подасть йому гадину? Тож як ви, бувши злі, потрапите добрі діла своїм дітям давати? Скільки ж більше Отець ваш Небесний подасть добра тим, хто проситимуть у нього. Тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви, бо в цьому
закон і пророки. Перед тим, як повернутися до роздумів над цим Словом Божим, розкажу вам маленьку історію. Моя родина і мій товариш, і ще кілька постійних відвідувачів англомовної служби Божої в Тернополі, очікували на її початок, українська служба там затягнулася, були довгі об'яви чи якісь дискусії. І тут з'явився один кмітливий злидень, це в Тернополі було, який, знаючи, що цю церкву відвідують іноземці, замість того, щоб сидіти на холоді під костьолом чи православною церквою, зайшов до тоді ще орендованого приміщення нашою церквою, і, обходячи от в холі нечисленних тих відвідувачів, став просити у них Христа раді. При цьому в його плани було видно, не входило ані відвідування англомовного служіння, ані україномовного, яке от завершувалося в ці хвилини в залі. І тоді мій товариш прокоментував це приблизно так. Чому люди думають, що церква – це місце для злиднів, які просять? Ну, справді, в оригіналі він це дуже виразно висловив англійською. Why people think that the church is a place for beggars? Beggar – це злидень, вбогий, там, попрошайка. Ну і справді, чому люди думають, що церква – місце для тих, хто щось випрошує? Ми знаємо, скільки помилкових вчень розвинулося через нерозуміння наших стосунків із Богом і через нерозуміння, чого ми маємо просити у церкві та заради кого Бог спасає нас. Багато людей певні того, що ми можемо допомогти своєму спасінню, зокрема, якщо подаємо злидня. І вони на цьому теж спекулюють дуже часто. Ну, от недавній вже приклад тут харківський, коли мені один чоловік став дорікати, що от в великій церкві, в одній історичній, традиційній, не дуже традиційній для нашого регіону, але та якраз пов'язана, яка стала продаж індульгенції, став причиною реформації, приводом, точніше, для реформації. Він каже, от там просто от приходиш, тобі там дають гуманітарну допомогу, нічого не питають, на що ти її використовуєш, пропиваєш чи не пропиваєш, там цигарки купуєш чи не купуєш. Там. От бачиш, у них там якось любові ближче до людей. Я кажу, розумієш, там просто інший підхід. Там люди думають, що вони тим, що тобі допомагають, що це їм Бог зарахує за добре діло і гріхи пробачить. Каже, але у протестантів не так. Наша мета – спасіння вічне. Всіх людей. Бог нам дав цю місію. Так, ну тоді він так погодився, що наче як воно правильніше доктрина у нас. Ну, і якщо ми вже подивилися на різні єресі, тип мислення, який у людей, які відвідують церкви, з'являється, то є інша крайність, коли люди думають, що показником віри і показником Божої любові до нас є наш матеріальний успіх, наше процвітання. І вони певні, що ми можемо просити у Бога не тільки спасіння, але і що Бог купить їм мерседес, і новий кольоровий телевізор, чи в наших сучасних реаліях це буде швидше новий Lexus, чи що там популярне, і остання модель айфона. Інколи люди починають думати по-іншому, що церква – це не місце, де Бога про щось просять, але місце для Божого прославлення, зокрема й пожертвами, за що Бог дасть їм ще більше. Ну, справді, прославлення Бога, зокрема, і фінансовими пожертвами, це чудово. Але сьогодні нам Господь каже в нашому слові, просіть і буде вам дано. А далі Ісус запевняє, кожен, хто просить, одержує. Тобто ми все ж таки маємо щось просити у Бога. І якщо ми просимо, ми, напевно, щось отримаємо. І якщо ми не будемо просити, схоже, ми не отримаємо чогось дуже важливого. Отже, з'ясуємо у контексті нагірної проповіді Ісуса, що ми маємо просити, чи чого, як ми маємо просити і чому ми маємо просити, ну і в кого, і заради кого. Господь розпочав свою проповідь із благословення, зі знаних блаженств. Блаженні в Богі Духом, зокрема.
Потім він пояснив апостолам їхнє завдання і розкрив мету свого приходу в світ. Не подумайте, ніби я руйнувати закон чи пророків прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати. І далі Ісус каже, що ми повинні мати рясну праведність, інакше ми не матимемо Царства Небесного, не війдемо в нього. І з цього місця Господь починає показувати на багатьох прикладах, що перед Богом наша власна праведність – це ніщо. Бо якщо ми хоча б колись гнівались на свого ближнього, ми підпадаємо судові. Нагадую, у нас неділя останнього суду, якого ми очікуємо. Якщо ми хоча б раз сказали на свого ближнього образливе слово, ми підпадаємо геєні огнені. Якщо чоловік з пожадливістю тільки подивився на дружину свого ближнього, він винний у перелюбі, бо вже вчинив його у своєму серці. Якщо ми не любимо своїх ворогів, ми не можемо бути дітьми Божими, показує Ісус далі. Якщо ми хвалимося тим, що подаємо велику милостиню, якщо ми хвалимося, що багато молимося чи довго постоїмо, ми винні у лицемірстві. Якщо ми судимо ближнього, Бог нас засудить. Неділя останнього суду сьогодні. Будьмо ж готовими. Дорогі брати і сестри, і хто тепер достойний війти до Царства Небесного? Ми не маємо власної праведності. Тож ми маємо бути засуджені. Господь каже, ви недобрі. На що може сподіватися недобра людина? Чого може очікувати такий в'язень гріха, який засуджений на смерть? Тільки амністії. Тільки милостивого судді її. За всіма правилами юриспруденції засуджений має право просити перегляду справи, ще звісно, і милості, але переглядати справу сенсу то особливого й нема, бо наша правина доведена праведним і непомильним суддею, який є водночас законодавцем і суддею, і останню інстанцію, яка приймає рішення. Тому залишається тільки милість. Просити милості заради самого Господа. І можна ще просити Його Божої праведності. Адже Господь її має. Адже Ісус прийшов не руйнувати, але виконати закон. І Він виконав закон замість нас, і Він єдиний є праведним, єдиним праведником є. Дорогі брати і сестри, чи ви знаєте, які останні слова записав Мартін Лютер? Хтось пам'ятає, хтось знає, хтось не знає. Кажуть, що в останні часи свого земного шляху великий муж віри, оцінюючи власну праведність перед Богом, записав: ми усі злидні, що просять. Так, ми в Богі злидні, але Бог дає нам свою праведність тим, хто її прагне. Блажені ви спрагнені праведності. Бог дає нам прощення, якщо ми просимо. Бо Ісус запевняє: просіть, і буде вам дано. Шукайте, і знайдете. Стукайте, і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчинять йому. І це прощення, коли ми просимо для нього, приходить до нас, коли ми читаємо Слово Боже, слухаємо Слово Боже, коли визнаємо свої гріхи і сповідуємо Ісуса єдиним Спасом. Це прощення приходить у нас у таїнстві хрещення, коли Бог омиває нас. Христос омиває сам. Це прощення приходить в таїнстві Господньої вечері, бо це Ісусова правдива кров, що за нас проливається, пролита на прощення гріхів. І незважаючи на те, що ми злі, незважаючи на те, що ми діти гніву, як каже Павло в Ефесянах, незважаючи на всю нашу зіпсованість, Ісус каже: чи ж то серед вас є людина, що подасть своєму синові каменя, коли хліба проситиме він? Або коли риби проситиме, то подасть йому гадину?
Тож як ви, бувши злі, потрапите добрі діла своїм дітям давати? Скільки ж більше Отець ваш Небесний подасть добра тим, хто проситиме в нього? Щоб ми знали, як і чого нам просити у Бога, Ісус вчить нас молитися. Христос опікується нашими матеріальними потребами, навчаючи просити «Хліба нашого насущного дай нам сьогодні». І в тій же Нагорній проповіді Він підбадьорює нас не бути маловірними, бо Бог опікується нами більше, ніж ліліями та пташками небесними. Він вчить нас покладатися на Божу обітницю, давати нам щодня насущний хліб. Але Господь знає, що найбільше ми потребуємо духовних благословень, тобто прощення гріхів. Отже, Він вчить нас просити. І прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І хто тепер може заперечити, що церква – це не місце для тих, хто просить? Бо просіть і буде вам дане, бо кожен, хто просить, одержує. Хто заперечить, що церковні двері – це двері, куди не треба стукати? Адже стукайте і відчинять вам. І хто стукає – відчинять йому. І хто заперечить, що ми не повинні шукати? Бо написано, шукайте і знайдете. Бо кожен, хто шукає, знаходить. Тільки треба знати, як просити, треба знати, чого просити. І ми повинні шукати найперше, теж ми маємо знати, чого. Отож, не журіться, кажучи, що ми будемо їсти. Чи що будемо пити? У що ми задягнемось? Бо ж усього цього погане шукають. Але знає Отець ваш Небесний, що всього того нам потрібно. Шукайте ж найперше Царства Божого і праведності Його, а все це вам додасться. І ми знаємо, де і в кого ми можемо знайти цю праведність. У виконавці закону, у Христа. Письмо вчить, що Христова праведність зараховується нам через віру. І коли ми у Божих очах стаємо праведні та святі, ми певно бажаємо поділитися радістю, поділитися цим нашим освяченням із ближнім. Якщо наш ближній у потребі, ми хочемо із любові допомогти йому. І тоді ми діємо за Христовою порадою. Тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви. І якщо хтось вам зауважить, що церква не місце для злиднів чи для милостині, або якщо ви почуваєте себе засмученими, якщо ви голодні та спрагнені, якщо ви почуваєте себе вбогими злиднями, пригадайте Ісусові блаженства, із яких Він починає нагірну проповідь. Блажені в Богі Духом, бо їхнє царство небесне. Блажені засмучені, бо вони будуть утішені. Блажені лагідні, бо землю спадкують вони. Блажені голодні та спрагнені праведності, бо вони нагодовані будуть. Блажені милостиві, бо помиловані вони будуть. Блажені чисті серцем, бо вони бачити будуть Бога. Блажені миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блажені вигнані за праведність, бо їхнє царство небесне. І не забувайте ще про служіння ближнім. І нехай мир Божий, що вищий від всякого розуму, береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Амінь.